Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну банку від компанії «Клос». На оригінальній банці від компанії «Клос» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даного виду. З іншої сторони упаковки має бути зазначена назва даної культури, в нашому випадку це кавун «Чарльстон Грей». Також має бути зазначено кількість насіння в банці, номер партії, кінцевий термін використання та те, що дане насіння оброблене. В нашому випадку це є тірам. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.